На годинниках 8:00 далі розкажемо про головні новини в Україні та світі. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. 7 обстрілів українських позицій зафіксовано на Донбасі минулої доби. Російсько-окупаційні війська атакували з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Ворог відкривав вогонь поблизу Лебединського, Старогнатівки та населеного пункту Південне. Минулося без втрат серед українських військових. Сьогодні на сході зафіксували один ворожий обстріл поблизу Березового на Донеччині. Україна в рамках обміну полоненими зможе звільнити тих, кого не вдалося 2017 року. Про це за підсумками скайп-конференції повідомила представник України в гуманітарній підгрупі ТКГ Валерія Лутковська. За її словами, обмін полоненими відбудеться до кінця цього року. Нагадаю, Україна сподівається забрати своїх громадян, які, зокрема, після боїв за Іловайськ та Дебальцеве, перебували у полоні. За результатами засідання тристоронньої контактної групи було нарешті досягнута домовленість стосовно проведення взаємного звільнення осіб до закінчення цього року, як, власне, і було домовлено під час Паризького саміту в нормандському форматі. Я дуже сподіваюся на те, що найближчим часом ми зможемо це зробити. На сьогоднішній день ми остаточно дошліфовуємо списки для того, щоб максимально швидко до кінця цього року дійсно здійснити цю процедуру одночасного звільнення осіб. Сьогодні суд розгляне апеляцію волонтерки Юлії Кузьменко, яку підозрюють у вбивстві журналіста Павла Шеремета. Судове засідання мало відбутися ще у п'ятницю, але не з'явився прокурор. А напередодні суд залишив без змін апеляцію іншого підозрюваного Андрія Антоненка. Він перебуватиме у СІЗО до 8 лютого. Руслан Сміщук із подробицями. Автомобілі Нацгвардії на парковці, нацгвардійці у повному спорядженні, біля, всередині та в залі суду. Тут же декілька сотень прихильників Андрія Антоненка. Вони прийшли підтримати музиканта та спецпризначенця. Адвокати заявляють про політизованість процесу та численні процесуальні порушення. Та просять колегію суддів змінити тримання під вартою на більш м'який запобіжний захід. До матеріалів цього клопотання не додано жодного документу, якщо ви познайомитесь, жодного документу, в якому написано, яке відношення пана Антоненка має до скоєння, вчинення цього кримінального правопорушення. Прокурори категорично проти та просять залишити Андрія Антоненка у СІЗО. На даний час достатньо доказів того, вважати, що Антоненко причетний до вчинення вбивства Шеремета. Те, що в Антоненка є діти, він позитивно, можливо, характеризується, це не є обставиною, яка говорить про те, що однозначно до нього не може бути застосовано такий запобіжний захід, як найсуворіше, як тримання під вартою. Після 3 годин розгляду судді, попри доводи адвокатів і пропозиції взяти Антоненка на поруки, вирішують залишити обвинуваченого у СІЗО. Прихильники музиканта зустрічають таке рішення суддів вигуками «Ганьба!». Ганьба! Ганьба! Нацгвардійці і всередині, і назовні утворюють коридор. Антоненка виводять до автозаку та відправляють у СІЗО. Тим часом в поліції стверджують, що у слідчих є залізобетонні докази причетності підозрюваного до вбивства Павла Шеремета. Речовий доказ є промислово виготовленою бойовою протипіхотною осколковою міною направленої дії МОН-50, яка була вихолощена кустарним способом. У корпусі міни фахівці знайшли залишки вибухової речовини на основі гексогену. І саме цей матеріал і був в основі саморобних вибухових пристроїв, за допомогою яких скоїли замах на вбивство косівського підприємця та підірвали авто журналіста Павла Шеремета. У СІЗО Андрій Антоненко пробуде до 8 лютого. Руслан Смещук, Ілена Зоріна та Сергій Єрьомінка, телеканал «Інтер». Виплати заробітної плати медикам затримують на Прикарпатті. В деяких районах працівники лікарень не отримували її вже кілька місяців. У чому причина, дізнаємося від наших кореспондентів. Із самого ранку в кабінеті медсестри Іванни Буній наплив пацієнтів. Жінка працює в Надвірнянській центральній районній лікарні вже 30 років. Попри солідний стаж, заробітна плата мінімальна – 4200. Втім, і її виплачують невчасно. Нам за жовтень виплатили під кінець листопада. Чоловік мій на даний час не працює, на роботі скоротили. І на утриманні в мене дитина-інвалід.
Затримують зарплати і в Богородчанській центральній лікарні. Виживаємо як можемо, ну що зробити. Дуже скрутне становище в тих, якщо доїжджають. Заборгованість тут понад 4 мільйони гривень, звітують у профкомі. І це при тому, що в закладі протягом року жорстко економили. Скоротили 30 ліжкомісць та звільнили більше 70 фахівців. Були пенсіонери, які згодилися піти. Були, як кажуть, молоді люди, які не можуть сидіти на ту низьку таку зарплату, яку ще й так не виплачують. Кому було, знаєте, вигідно поїхати десь на сезон, на сезонні роботи в більшості там в Польщу, в Чехію, в Італію, тоді брали працівники відпустки і їхали. Ми зекономили 4 мільйони 800. Найгірша ситуація із виплатами в гірських районах. В Косівському, наприклад, заробленого люди не отримували уже 3 місяці. На папері навіть коштів нема, за якими можемо нараховувати. Більшість закладів перетворились в комунальні некомерційні підприємства і якщо цей борг не буде погашений до 31 грудня, вони перейдуть уже, не держава відповідає за ці борги, а саме підприємство. Загалом на зарплати медикам на початку року не вистачало більше чверті мільярда гривень. Значну частину коштів надали місцеві ради. На днях надійшли додаткові 26 мільйонів медичної субвенції із державного бюджету. Та все одно не вистачає більше 70 мільйонів. Сума непосильна для області. Наприклад, у нас в Косівському районі утворилося ОТГ, є центральна районна лікарня, є районна лікарня, яка є в Яблунівській ОТГ, яка є лікарня в Космачі і в Кутах. Розумієте? І медична субвенція не визначає, що на кожен заклад, визначається на одного жителя. До кінця року на Прикарпатті очікують ще на додаткові фінансові надходження із Києва. Та чи вистачить їх, щоб повністю розрахуватися із медиками, прогнозувати в ОДА не беруться. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У гірських районах Прикарпаття, Закарпаття, Буковини та Львівщини тимчасово припинили рух великогабаритного транспорту через погіршення погодних умов. Про це повідомили в ДСНС. У гірській місцевості синоптики прогнозують сильний мокрий сніг, хуртовини, налипання мокрого снігу та ожеледицю. Водіїв просять по можливості утриматись від поїздок і бути максимально обережними на дорогах. В Австралії понад 2 місяці не вщухають масштабні лісові пожежі. Загасити полум'я заважає аномальна спека та сильний вітер. Пожежникам допомагають тисячі волонтерів. Вигоріло близько 5 мільйонів гектарів землі. Стихія забрала життя 9 людей. Раніше стало відомо, що вогонь повністю знищив місто Балморал. Курорт за 120 кілометрів від Сіднея, відомий своїм пляжем та дорогою нерухомістю. Венецію затопило вже вдруге за останні 2 місяці. Напередодні рівень води знову сягнув майже 1,5 метра. А від початку року це вже 5-та масштабна повінь. Досі таке траплялось щонайбільше 2 рази на рік. За словами міського голови, загальний збиток від повеней становить близько 1 мільярд євро. Сильно постраждали будинки, підприємства та історичні пам'ятки. Дональд Трамп звинуватив демократів у затягуванні імпічменту. Про це він написав у Твіттері. Мовляв, спікерка Палати представників Ненсі Пелосі не квапиться передати обвинувальний висновок для голосування у Сенаті, який, вважає Трамп, не підтримує імпічменту. Нагадаю, минулого тижня Палата представників проголосувала за імпічмент главі Білого Дому. Тепер голосування має відбутися у Сенаті, де у республіканській партії Трампа більшість. Гендиректора «Боїнг» Деніса Мюлленбурга відправили у відставку. Відповідне рішення ухвалила Рада директорів компанії. Після 2 авіатрощ літаків моделі «Боїнг 737 Макс», у яких загинуло 346 людей, чиновника викликали на допит до Конгресу США. А розмови про те, що Мюлленбурга відправлять на пенсію після 35 років головування, точилися вже кілька місяців. Водночас «Боїнги 737 Макс» минулого тижня концерн зняв з виробництва. Компанія так і не змогла домогтися від регуляторів дозволу на відновлення польотів. Подарунки з Лапландії. Санта-Клаус наповнив свій мішок подарунками і вирушив розвозити їх на санях, запряжених оленями. Свою подорож чарівник розпочав напередодні з резиденції на сопці Корватунтурі у фінській Лапландії. Відео відправлення Йоулупуки транслювали в різних куточках світу. Вперше цю подію зафільмували у 60-х, а наживо транслюють з 1980 року. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 9-й. Дякую, що ви з нами. Побачимось.